Ситуація на Сході. За минулу добу один український воїн загинув, троє поранені. Російські окупанти 14 разів порушували режим припинення вогню. Двічі противник застосовував заборонене озброєння – міномети калібру 82 міліметри. Останні події з передової від Володимира Михайлова. Після виборів на фронті чергове загострення. 14 атак російсько-окупаційних військ на всіх напрямках. Один загиблий і троє поранених українських армійців. Разом із гранатометами в хід у бойовиків пішли міномети калібром 82 міліметри. Мар'їнка знову під ударом терористичних бандформувань. На днях три міни в нас лягло вже в мирне населення, де проживає. Прямо на дорогу асфальтовано. То вони то з мінометів були вже. Три постріли. Та поранення зазнають армійці не лише від осколків мін і реактивних гранат. В Катеринівці на Луганщині військовий дивом вижив після пострілу снайпера. На колесах Авдіївки боєць отримав вогнепальне поранення. Ночі вони стріляють, хоча перемір'я, намагаються укріпитися. Днем не даємо їм укріплятися, ночі намагаються копатися. На позиціях між окупованою частиною Зайцевого та звільненою характер вогню інший. Замість мінометних атак дві частини села розділяють заміновані поля та снайперські дуелі. В основному зараз по всіх позиціях працюють снайпера. Тобто от зараз снайперські дуелі відбуваються, постійно працюють снайпера, стараються зловити когось на помилці. А міномети працюють переважно рідко, коли вони знають щось, чи або просто турбуючий вогонь, бо їм дали добро, чи появилися лишні бока. Зловити на помилці – це висунути голову з окопа. І судячи з калібру патрона 8,6 мм, терористичні війська полюють на українських бійців з новітніх російських рушниць. Це те, що більше 7,62. Це коли над тобою проходить хлопок, це так називаємий трансзвук. Це ти можеш почути, як він повз тебе проходить, а потім тільки почути постріл там, де був він здійснений, або взагалі його не почути, якщо був здійснений постріл рушника. Але захист від таких пострілів є. Що глибше копаєшся, то довше живеш. На цій ділянці фронту бійці полку «Азов» змогли побудувати досить височезні зміст. Укріплення вони надійно захищають від вогню з ворожих позицій, однак на відкритих ділянках може бути завданий удар з неба. Багато хто коректує вогонь з безпілотників. Тут були безпілотники, які скидали вибухові пристрої. Також по наших сусідніх позиціях. Саморобні вибухові пристрої. Тобто це маленьке щось подібне на гранату. За даними розвідки, у відповідь на атаки терористів, об'єднані сили знищили трьох окупантів, сімох поранили. Знешкоджена ворожа бойова машина піхоти. Бачимо вогневі точки супротивника, відповідаємо на них вогнем. З кулемета на кулемет чи як? Ні. Кулеметом подавляємо будь-який вогонь супротивника у дальності кілометр. З ракетного комплексу також знищені два бліндажа окупантів. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Назаров. Факти. ICTV.